Закрытилась голова. Самолеты, вертолеты. Люблю эту камеру. Ну, тут телефон. Ну что тут он скрывает все недолики на коже. Сглаживание автоматично. Поняла? Вот так вот. Треба очистить память телефона. Піду почищу. Був гарний настрій, ну. Мама, як завжди, його спортить. Батько приїхав з роботи, а щось жалується, щось не нравиться. Отак, от як об'яснити дитині, що на вулиці холодно? Вона не розуміє. Кстати, шапка не помішала б теж сьогодні. Ну, взагалі, як хочеш. В кросовочках іти і все, треба. Из билетики с прошлой жизни до военной. Я подумаю, что лето на дворе. Такой дубарина, блин, минус 6 показывает мне у меня. На солнце то может и больше, а так мороз. Був, по крайней мере. И ветер холодный сегодня. Она гула. Все. Любимые дырявые кроссовки, да? Ну вообще я дуже хотела одеть Бона. Ну, взагалі дуже холодно. О, а ти взяла таку? Що? А ти таку взяла? Я ще ваша. Так вона не так носиться. А як? Ну, вона відкочується. А. Ну, ладно, носи. Так? Ну, да, як лох. А може і не підкочується. Я не знаю, коротше. Як хоч. Як хочете. Робіть, що хочете. Все, мороз на дворі, холодно. Пішли. Ідемо щось. Ідемо щось бахкає. Не бахає, не правда. Бахає. Що 4 часа бахало і була повітря на прибуті. Так, 3-4, я знаю. Ну бахать я не чула. Але ще відміни немає, тому що в мене обично відбій. Відбій був. Був? Так. Скільки? Не знаю. Не знаю, скільки воно був відбій. 7. Я ж голову, щоб помити. Вона дуже грязна. Ой, блін, я хотіла отаку, а тут грязюка. Блін, ну ладно. Раз грязюка. Люб, зараз там мокро. Пішли. Я думала, вона зараз намочить ноги. Ну що, йдемо? И сегодня мы идем на прогулочку. Ну что, идем? Пошли. Типа. У нас монетизация с 2017 года. То есть, когда мы набрали первые 100 подписчиков, у нас уже включилась монетизация. Если мы продолжали, ну блин, ну ладно, все, это если, мы уже не продолжили, так что... Так що все, вже маємо, вже маємо. Кудові. Ну давайте сходимо туди. А ну давайте туди. Ні, давайте туди. Мені взагалі все равно. Мені все равно. І туди, і туди, і сьогодні тут типа, не буде грязко дуже. Ну сюди. Ну Люба хоче сюди, ну ладно, пішли. Однаково йти. Йти однаково. Та ладно, не будемо обсуждати людей, бо ми зараз займаємося дуже низьким, дуже хріновим заняттям.
Коротше, ми тут йдемо новою дорогою. Ну, в принципі, я 100 раз вже я ходила цією дорогою. Ну, мене не 100 раз. О, тут теж ніхто не живе, походу. А може й живе? Так. Да. Молодець. Так. Мені до кого не подзвонили, кстати. Ну, до Діми подзвонила, а до Людмили не подзвонили, так? Да? Вона обично дзвонить зранку. Ну, хай спить, значить. Нехай спить. Там елементарно в тих оцих, в тих фразах немає структури. Ну, вона балакає, її понімають. Мене понімають, і я понімаю. І вона понімає. Постійно питають, чи тихо у вас. Ну, от слухайте, тихо у вас. Чуть вам? Де воно? Ну, не видно, ну, гул такий стоїть, що гана. Так що не так і тихо. Маса льот полетів. Хочу їсти. Приголодалась. А я поїла. А ти казала. Треба було їсти, чи ти не їла. А ніс холодний, як у жаби. У мене теж. Ось прийшли в мене соплі витирати. Не прийшли в мене соплі витирати. Вони чорні. Мама! Це мене обслюняли. Обслюняли? Можеш іди отсюда. Я зараз послюнявлю. Такий вітер піднявся. А я вийшла, дивлюся тут. Де тут сховище? Показано і показано туди. Я вже просто пов'язала тут в Львові подвір'я школи. Стадіон. Це ми сюди вибігали, коли був день цивільного захисту. Оце сюди ви вибігали, тут строїлись. Холодно. А оце отут круги бігали. Прямо круги бігали, оббігали. А то тір неробочий, кстати. До речі, не працює. Такий холодний вітер сьогодні. Бух. Тут 100-метровку бігали. Таке десь гатить. 60 метрів, а там 100 метрів. Аж тут, боже, так дала такий велика відстань, здавалося. Зараз би і пробігла, а тоді не могла. Я така товста була, мені було важко бігати. Товста була до 6 класу, до 7, ні, до 8. Дивись, у 8 класі я похудала. Стала стройненька. Отак от. Такий вітер, опять холодно. Завітили, кожен раз, коли ми йдемо в школу, дуже холодно. Дивіться, як сонце. Дивіться, як прикольно. А отам чорне. Ну, просто там хмара. Красиво! Опять, бачите, біжить тінь. Прикольно. Небо сьогодні. Таке красиве, весняне. А там ззаді мене що, сонечко світить, так? Да. Ну, зато дуже холодно, прямо морозно холодно. Вітер. Дуже холодний вітер. Прям дуже сильний. І ми йдемо. Ми вже прийшли додому. Сьогодні раніше. Багато людей було, быстренько справилися. Так, який треба більше людей, щоб приїхали? Ну, просто, якщо всі ріжуть і немає кому, це теж не варіант. Наша сьогодні як ви? Так? Луся, помахай, привіт. Ми сидимо, всі ждемо, будемо щось їсти. Я жарю собі 2 яйця. Бо в мультиварці не можна, щоб стояв суп, а його перелили благополучно. Він скис, спасіба. Тяжело. Ми тут кушаємо. Я мерла вже в голову. Кстати, бачиш, це розлучі колосочки, так? Да, дуже класно. Держуться гарно. Я, кстати, що завтра буду? Да, це не мене.
Руслана, ну собі щось теж там чарує, чарує. У мене ніколи не виходить такі ідеальні яйця. Так. Да. І вона каже, просто, просто, треба розігріти сковородку. Да. Я ніколи раніше не вірила. Я ніколи раніше не вірила, що вона казала, щоб бути відмінником, треба просто робити домашку. І я це поняла в самому класі. Мама молодець у тебе. Мама вообще сама такая. А в тебе, Руслана, сама лучшая в мире сестра. Конечно, иногда может накостылять, но ничего страшного. Знаете, за то я от щирого сердца. Всегда. Всегда все роблю, чисто сердце. Сима, можешь посунуться? Пес, будеш мене нас, пес. Пес, пес, будеш мене нас. Я не люблю майонез. Тебе прикольно. Так, папа. А воно от дає кислоти. От дає кислоти на загальні, якщо переглядіться. Це от миски. Отака у нас шарлотка ще не готова получила, получається. Ще поки що не готова, як буде готова, буде ще красивіше. Яблука потонуть, кстати, в курсі? Угу. А може й не потонуть. Але дуже-дуже сладка. Баба таке їсти не буде, вона солодкого не любе. А дід буде з удовольствієм. Що ти хочеш? Я зараз покажу, як зробити сахарну пудру. А мить тобі? А хто миску зараз буде мить? Мий, Люба, миску після себе. Щас я зроблю сахарну пудру. Для того, щоб зробити сахарну пудру, нам понадобиться така ось штучка, отака штучка, такі штучки, отака штучка, а до цієї штучки отака штучка. Ми беремо, робимо отак. Я правильно зробила? Тепер сюди засипаємо, ну, чуть-чуть так. Ну, то есть, я правильно сказала? Да. Беремося, допустим, ложечку. Раз. Два. Сделаем 4. Число 4 прикольно. На 5 и шалуйте. Ага. Теперь. Вот так робим. Шух. Теперь. Шух. Теперь. Идем до беседки. И зерки. Ладно, покажем результат. Не результат. Теперь включаем всю хрень. Угу. Приветку. Ага. И теперь включаем. Ви хочете поговорити по поводу своєї безтолковості? Ні. Що ви хочете про це сказати? Нічого, я хочу сказати, що я кончена, я не хочу мене трогати. Ти кончена? Так. Да. Хто тобі таке сказав? Я просто знаю, я дуже кончена, не треба мене трогати. Ти просто нещасна дитина. Я теж кончена, не переживай. Нормально в моїх носках? Отлично, блін. Нормально тобі в моїх носках? Що ти свою сраку вивалила? Треба проводити ефір сьогодні. 800 людей дивиться, коли ми сидимо в місті всі. Можна? Давай. Знімаю цю штуку. Давай. Все, сахарна пудра вийшла? Да. Ну візьми, бери в ту тарілочку. А що тарілочка вийшла? Давай сюди перемі. А точно сахарна пудра? Да. Ну можна було і ще збити. Я можу ще збити. Ну вже хватить. Ну, давай я зб'ю. Не треба вже. Шарлоточка наша печеться. В хаті дубаріна така, капець просто. Ой. Ми з Любкою ходили в магазин, купили, ой, реклама, батона такий от, хліб-батон. І 3 кілограми яблук, бо в нашому останнє время яблука розходяться тільки там. Такий прикалдесні, прикалдесні часи, одне я буду їсти. А Віта в ефірі там. Ха-ха-ха. Привіт, підписчики! Чуть тебе? Угу.
А что я снимаю? Что мне кизочки купила? Чужарки? Да. А что купила кизочки? Ну, встань, вот так. Вот так встань. Ну, ладно, мне не спят в губах. Дебилка я как-то. А ну, ну, давай, все равно. Начнем. Ти пішли б уроки лучше повчили. От я в мене однозначно дощина. Не буде та ефір зі мною проводить? На дощину? Пошо, і ти? Ефір проводить, буде там? Я йду пісять для начала. Да, можна? Це поки. Чого це така морщина? Куди її приклеїть? Як приклеїть цю лоба, щоб морщини не було? Треба розслаблено постійно ходити. А якщо сонце світить? Чого жесть таке гамно, скажіть мені, пожалуйста. Такої жирної голови в мене давно не було. Жирна? Вона дуже жирна, вона дуже щухається. Там, поняла, це така жовта потрошки. Та не хочу, спасибо. Та, ні, спасибо, ні. Просто я таке роблю, просто. Угу. І в мене тупо руки. Просто. Не тупо жирні. Я ригаю. Це дуже неприємно. Це дуже ужасно. Ти стань, я хотіла тобі отут постань, я хочу кучеряшки твої, тобі дуже красиво. А ну-ка, дивіться, які кучеряшки. Красиві. У мене в очі, якщо диви. Блохи, да? Да. Гниди. Шарлотку з'їли? Ні. Добре. Да, сказала баба, що дуже добре. Завтра ще зробиш? Да. Я хочу, щоб манник зробити. Надо би такий фір купити завтра. А ми завтра, кстати, робимо салат мімозу. Знаєш, як робити? Не знаю. Рибна консерва. Я хочу. Яйця. Я хочу зробити манник завтра спекти. А, ти, кстати, на постувалася вже? Кефір, що? Ну, ти казала, що ти постувати будеш. Не хочу постувати. Я наоборот уже стала їсти м'ясо, борщ з м'ясом їм. Манник це то? Так, да, ну типа пірог такий, манник. А я хочу зробити торт. Я забула, як він називається. Мені Люда об'ясняла. Коротше, потім бачить бісквіт з какао. Ага. Потім заряджаєш його такими квадратиками. Робиш крем з сметани і сахара. І робиш таку башенку. Я хочу манник. Я хочу манник, а ще знаєш, що я хочу? Молочний кисель. Молочний кисель? Я завтра куплю крохмаль, якщо я знайду його в магазині. А тут він є, по-моєму. І куплю молоко. І зроблю молочний кисель. А цей, а я хочу цей. І манник зроблю. Манник. Надо кефір купити на манник. Я завтра куплю кефір. І сметанку. Да. Ай. Короче, щоб ви розуміли. Та фу! Я хочу показати. Не хочу. Ну, знаєш, таке ощущення, наче ти в олії руки вимила. Нормально, від у тебе все нормально. О, ні. Ну, я сьогодні мила. Тому я мию раз у тиждень, кстати. А я, кстати, мила... Для того, щоб мити раз у тиждень, отак, як я, щоб не сильно жирніло, треба мити 2-3 рази. Я 3 рази мию. Перший раз. І щоб воно чуть-чуть оставалось на голові, поняла? Угу. Прям масируєш минут 3-5, змиваєш. Потім другий раз наносиш, да, змиваєш, так. Третій раз наносиш. І другий і третій раз там треба буквально шампуні, як граминочку. Я перший раз стираю, я да. Перший раз більше шампуні, а другий, третій раз треба чуть-чуть. Коли воно може вийти? Все. Я розуміла. Я тільки шукаю кейси. Шукаю, кричу, сіма, включила вже це, як коти мені уходять. Я дивлюсь по сторонах. А потім отако опускаю голову, а вона в мене в ногах отако сидить. І отако. Ну і що? Мічта. У мене немає ніякої мічти. Видавить твоє прища. Ні. Все. Це не мічта, це просто желання. Мічта. У мене немає мічти ніякої. У мене є. Яка? Мить голову. У мене здохнуть. Прикольно. А чого ці вітаміни такі дорогі? А що ти хочеш? Скільки стоять? Які тобі треба? Зенерит? Ні, я просто подивила. Мені просто стало цікаво. А Зенерит тобі треба? Скільки стоїть? Ні, де нема в аптеках. В смислі? Ні, його немає на цьому продажі.
О, Боже. Подивись, як вона задергалась, не роби цього. Там котик осіньота плачуть. А вона понімає? Конечно. Угу. А ну ще раз включи. А вона хоче кошеняти поміняти? Ні. Де вони плачуть? Де плачуть кошенята? Бусечка моя. Мені, вона коли глаза в неї, зрачки в неї чорні великі, вона мила. А коли цей, вона така свічка. Подивись, вона робить. Подивись. Ах, очі світяться. Подивись, лапки. Ну так вона хоче втікти від тебе. Пусти. Пусти дитину. Обізора, обізора. Мій дівчинка, слабенька. Короче, оцей риб'ячий жир, що вони купили, 446 гривень. Який риб'ячий жир? Хто купив? Ну, то, що в Артьому в Львові. Прикольно? Оцей. Зенерит. Знайшла? А не 270. Ти знайшла зенерит, Руслана? Я дивилася. І що? Зенерит. А чого ти питала мене про мічту? Просто... Сіма, вибач, я звучаю. Я мечтаю, путешествувати. Ти хочеш, щоб твоя мечта збулася. Ти хочеш, щоб моя мечта збулася? Так, да, я хочу щось таке зробити, щоб твоя мечта збулася. Блін, скачай карту. я знаю. Мама, ти не знаєш таблетки від зубної болі? Я знаю, парацетамол. Я хочу видавити тебе ще на спині, можна? Ні. Ладно, мечта, мама. Все. Так можна. Два ще один на спині видавлю і все. Ще один. Ні. Давай сексуалку. Сексім? Вона якась їбала побільше, не замітила? Ми теж дві. Ми такі бузі прикольні. Ну така. Ми з Людкою так всі поцілуємося. Давай. Можна. Спокійної ночі, Луся. Це тільки я така кончена люблю давити прищі? Чи мої очоли теж любите давити прищі? Ну, тут чишеться. Давай я видавлю. Ні. Ну, зря. Дай шпаку, ба. А знаєш, тут... А я тут свіжу. А ти побачила той прикол? А я водив пальчик на піпаку. Пока. Просто нормально. Так. Ой, прищі. Мені все одно. Ай, ну це зарано прищ, бутючий, дивись. Я хочу видавити. Все. Фу! Сіма, ти пукнула. Всі, пока, спокійної ночі. Пока, спокійної ночі. Пожалуйста, можна нормально? Давай пообіщаємо друг другу. Я тобі не довірю. Давай теж. Давай, давай, довіримося друг другу. Три. Да. Раз, два, три. Спокойной ночи. Ой, привет. Всем пока-пока. Ку-ку.